Йдемо ще на один матеріал, який так само ми не могли обійти. Справа в тому, що прифронтова команда, прифронтова зона, маріупольський Лічівець. Саме про нього найбільше говорили, про те, чи буде команда виступати в весняній частині, чи не буде команда в весняній частині, як будуть відбуватися події, де команда готуватиметься, хто виходитиме на футбольне поле. І з огляду на те, що зараз Маріуполь взагалі це якби бойове місце, це місто-герой, яке стоїть на форпості у захисті української території, українських громадян, і безперечно, що доля цієї команди нас дуже турбувала, і Вадим Скічко у Туреччині зустрівся з командою, з головним тренером, які розказали все-таки, що вони планують, тому що на даному етапі Туреччина стала їхнім домом на певний період часу, хоча скоро вони повернуться в Україну. Ті, хто не живе біля моря, не розуміє різницю між ними. Вода й вода, але для гравців і лічівців, які на місяць перебазувалися з Азовського узбережжя на Середземноморське, звичайно, ця різниця існує. На турецьких зборах майже кожен ранок для гравців і лічівця починався однаково. Усупереч усталеному уявленню – не з кави. Работаємо, починаємо роботи. Утро починається з роботи. Робота і лічівця на цілий місяць була перенесена з України до Туреччини. Причина – на поверхні. Біля Маріуполя активізувалися терористи. Упродовж цього тривалого періоду дехто, як, приміром, новачок команди Олександр Матвєєв, встиг відсвяткувати день народження. Стільки поздравлень ще не приймав. Дякую. Така ситуація, що зараз в Україні тренерський штаб, руководство, президент вирішили залишитися, ну, щоб ми стали тут. Між паузами повинні були взагалі повертатися додому після 13-денного збору. Ну, така ситуація склалася, що прийшлося залишитися тут ще раз. Ну, не знаю. Тут, в принципі, краще, ніж зараз вдома. Відстань між Маріуполем та турецьким Сіде, у якому оселилася команда Павлова, складає понад 1000 кілометрів. Незважаючи на це, гравці намагаються знайти схожі риси між їхнім домом та тимчасовим прихистком. Немного є схоже, якраз у нас база знаходиться теж так, возле пляжа, прям, можна сказати, з окна видно і море, і там, і тут, тому таке відчуття, що знаходимося вдома. Перебуваючи у Туреччині, про події у Маріуполі вони можуть дізнатися лише зі ЗМІ або на загальнокомандних зборах. Нестабільна ситуація навколо їхнього міста ще восени не дозволяла і лічівцю концентруватися виключно на футболі. Ми не показували результати, у нас 3 нічі всього, нічого не показали ніякої. Якщо навіть були гарні ігри, ми все одно не виігрували. Мені кажеться, якщо ми грали в Маріуполі, було б нам легше, тому що ми кожну гру граємо як на виїзді. Якщо ми приймаємо вдома, ми їдемо до Дніпропетровська 5-7 годин. З одного боку, у Туреччині азовці отримали перепочинок, якого не мали в Україні через постійні переїзди. З іншого, втратили важливих гравців. За цим неприємним показником попереду лише Чорноморець. А найголовніше, з лічівця пішли два лідери атаки. Владислав Кулач і Андрій Тотовицький у чемпіонаті забили на двох 5 із 12 м'ячів. Звісно, з'явилися і новачки, але Микола Павлов зізнається, знайти заміну двигунам буде складно. За год з небольшим. У нас уже столько произошло изменений, то, что в рамки нормальной вообще не помещается. У меня такого просто никогда не было. И мы каждый раз прихожу к такому выводу, ну вот это я еще не испытал. Надо, видимо, испытать еще это. Но одно дело испытывать мне, человеку взрослому, который уже много и в жизни повидал, и прожил. А как это переносить футболистам, это очень тяжело. Однією з небагатьох втіхи лічівця може бути його стабільна фінансова ситуація. Гроші гравці отримують вчасно, на відміну від багатьох колег-суперників з чемпіонату України. У нас платять по курсу 1:8, як було, так у нас і залишилось. Але у нас 1 числа на карточку отримують всі футболісти до копеечки, то, що записано в них контракт. Це додає якусь стабільність. Тому то, що з точки зору стабільності, і дай Бог, щоб Володимир Семенович наш Бойко був жив, то у нас команда буде. Якщо, не дай Бог, щось случиться, то його замістителі команду розпустять на другий день. Ті, хто у нас там працює, вони, мабуть, так і ждуть, щоб команди не було на наступний день. Що в нашій команді задовженостей ніяких немає. В інших командах, я не знаю, наприклад, я би, якщо б моїй команді не платили б 3-4 місяці футболістам, я б там ніколи не працював. Як можна руководити футболістами, требувати з них, і вони не отримують зарплату? Это же не уважать ни себя, ни свою профессию. Если бы тренеры уходили бы после 3-4 месяцев, я посмотрел бы на этих руководителей. Попри финансовое благополучие, и лічівцю все же загрожує вилет с премьер-лиги та можливий антирекорд за кількістю набраних за сезон очок. Наразі маріупольці мають лише 3 очки за 12 турів до закінчення змагань. Беручи до уваги їхні виступи восени, можливо все. Якщо ми хоча б було одно у нас таке, як у всіх, і грати могли вдома, то я б дав би грати, щоб ми не вилетіли.
Но играть все игры на выезде, даже тот Днепропетровск, который считается у нас вроде бы нашим домашним стадионом, от Запорожья туда ехать ближе, от Харькова ближе, Днепр там играет. И таких полкоманд можно назвать. С Киева, они же летят на самолете, с Киева они прилетают в Днепропетровск, а мы добираемся по 7 часов. Всегда хочется с оптимизмом смотреть вперед. Конечно, я думаю, что у нас есть шансы и верю в это, что мы выиграем достатнее количество игр, щоб остатися в прем'єр-лізі. Що залишається Іллічівцю, як не сподіватися на краще та вірити у власні сили. Микола Павлов навесні звично матиме одну з наймолодших команд у прем'єр-лізі, а молодим – притаманний оптимізм. Треба улибатися.